Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Зеленодольська громада, одна з перших на Дніпропетровщині, прийняла на себе удар війни. 9 місяців ворог обстрілював її території. Після підриву Каховської ГЕС громада знову опинилася у зоні лиха, без води та під загрозою екологічної катастрофи. Як сьогодні живе громада, поговоримо з її очільником Дмитро Невеселий в гостях у студії. Пане Дмитре, рада вас вітати. Добрий вечір. Я вітаю вас. Тож, вже 2 роки живемо в умовах повномасштабного вторгнення. І вашій громаді, як я вже сказала, дісталося чи не найбільше. А от що для вас, як для голови, було найскладнішим за весь цей час? Ну, першочергово, після початку військової агресії Російської Федерації, це було заспокоєння населення і стабілізувати роботу критичної інфраструктури в громаді, щоб люди, ті, які знаходяться на території, мали всі комунальні послуги, які їм необхідно отримувати. Це вода, це каналізація, це вивіз сміття. І так само, саме основне, це було збереження життів внаслідок обстрілів нашої території. Це збереження людей, попередження людей, як правильно налаштувати оповіщення, куди ховати людей, як ховати людей, як працювати над тим, щоб зберегти як можна більше життя нашого населення. Обстріли, власне ж, вони тривали зранку до ночі. І переважно з чого стріляв ворог? Ворог стріляв цілодобово. Це було і вдень, і вночі. Стріляли з усього, що тільки можна було. Це була і артилерія, це було і РСЗО, це були мінометні обстріли, це були гради, це були урагани, касетні боєприпаси, смерчі і та урагани. Знаю, що тоді мешканці громади об'єдналися у добровільчі формування і готові були боронити кордони, захищати свою громаду, можна сказати, голими руками, без зброї. Так, це відбувалося з перших днів війни. До мене масово почали надходити молоді хлопці, чоловіки з громади, які готові були чим завгодно допомогти громаді, але утримати її і не допустити ворога на нашій території. Тому першим, що моїм документом, яке це було зроблено, це моє розпорядження про створення. На той момент це була територіальна оборона ще, а потім вже воно перетворилося на добровільче формування. От, ми почали будувати фортифікаційні споруди, це блокпости. Ми розуміли, що у нас є загроза зі сторони Херсонщини, тому що Херсонщина дуже швидко була окупована і ворог рухався в наш напрямок якраз Херсонської області. Тому всі сили було кинути і комунальні, і людей на те, щоб облаштовувати укріпрайони, блокпости зі сторони Херсонщини. А от як зараз люди налаштовані, який у них моральний дух, чи не втомилися, чи не виснажилися за ці 2 роки війни? Люди не втомилися, але все одно втома психологічна все-таки є у людей, тому що війна продовжується, на жаль, не виходить так швидко, як люди на це сподівалися, звільнити всі наші території, докупувати їх, але все одно люди працюють в цьому напрямку, дуже сильно працює волонтерський рух в місті, так само працюють і комунальні наші всі служби на підтримку Збройних сил України, і мешканці, і місцева влада. Тому всі продовжуємо працювати тільки на перемогу. Пане Дмитре, скільки людей проживало в громаді до війни? Скільки виїхало у той час, коли ворог активно обстрілював громаду? І чи всі повернулися на цей час? Після початку збройної агресії Російської Федерації територію громади покинуло приблизно 70% населення. В основному це були жінки та діти. Тому наша задача була повернути всіх своїх людей на територію, тому що територія без людей – це мертва територія. Тому ми дуже швидко намагалися відновити пошкоджене житло людей, яке завдавалося внаслідок обстрілів нашої території. І тим самим ми змогли на зараз відновитися і повернути своїх людей на територію. Наразі більше 90% людей повернулися на територію. От наскільки складно було тоді евакуйовувати людей під постійними обстрілами? Ми бачили це відео на екранах на початку програми. Власне, вам же ж тоді треба було вивозити не тільки мешканців громади, а й тих людей, які їхали, йшли до вас із Херсонщини, так? Так, ситуація в тому, що ми прийняли
ми були транзитною територією, яка приймала людей-біженців з Херсонщини. Наше добровільче формування намагалося і допомагало людям виходити з окупації. Вони їх збирали, грубо кажучи, по полям, по посадкам, балкам, допомагали їм переправлятися на нашу територію. Ми їм надавали першу медичну допомогу, ми їм надавали продукти харчування, ми надавали їм одяг, тому що були такі часи, от в березні місяці ще сніг був на полях, то люди босоніж чекали з окупації, їх приходилось одягати, і потім ми їх направляли вже на місто Кривий Ріг. Тому це була величезна така пророблена робота, співпраця між містом Кривий Ріг, містом Зеленодольським, військовою адміністрацією району міста Кривого Рогу, підприємствами, це наш ДАТЕ Криворізька ТЕС, це Укрзалізниця, яка давала можливість людей евакуйовувати. Ми возили з міста Зеленодольських автобусами до железнодорожної станції, возила, да, в Апостолово, і з Апостолова вони вже їхали потягом до міста Кривий Ріг. А звідти вже деякі з них залишалися в місті Кривий Ріг, деякі транзитом їхали далі вже по Україні або за кордон. Люди тоді залишали все, що нажили роками, все, що збудували, їхали, можна сказати, у невідомість і без розуміння взагалі, чи зможуть вони повернутися назад. А от чи запитували у вас, мешканців, як у голови, а коли можна буде повернутися? І от чи знали ви, що відповісти їм на той момент? Це було складне питання. Його задавали мені майже щодня і через соціальні мережі, і по телефону. Було дуже багато пошкоджень. Майже всі багатоповерхівки були без вікон. Всі заклади освіти були без вікон і в сільській місцевості, і в місті в самому Зеленодольськ. Тому добровільче формування провело дуже величезну роботу по патрулюванню вулиці за весь період часу. Не було жодної крадіжки, мародерства з майна людей. Це давало людям так само надію на те, що все-таки їхнє майно, яке вони наживали все життя, є в безпеці і його, грубо кажучи, за ним доглядають і його охороняють. Що стосується того, коли я вже озвучив людям, що їм можна повертатися, думаю, що територія вже більш безпечна, це після звільнення вже правосторонньої Херсонщини, коли наші Збройні Сили України звільнили її. Тому що щоденні обстріли не давали можливість дати надію людям і підставити їхнє життя та здоров'я. От, власне, яких масштабів руйнування завдав ворог громаді? Скільки об'єктів цивільної інфраструктури у вас зруйновано, скільки пошкоджено? Наприклад, якщо брати по місту Зеленодольськ, зі 104 багатоповерхівок 73 були пошкоджені. Це були пошкодження різного роду характеру. Десь вибиті були всі шибки, десь були прямі влучання градами, ураганами, смерчами в самі будинки. І були повністю зруйновані квартири людей. Якщо брати частний сектор, то сільську місцевість, то приблизно 1500 домогосподарств зазнали так само різного роду характеру ушкоджень. Що стосується закладів освіти, культури, 100% цих закладів були, на жаль, пошкоджені. Але так само це часткові пошкодження, більшість з них ми вже лікалізували силами місцевого бюджету, що ми могли це зробити з нього, да? Але є такі руйнування, які, на жаль, ми не в змозі самі реалізувати. Це там, де після ракетних обстрілів є в нас такі заклади освіти, це гімназія Великої Костромки, яка, на жаль, потребує величезних коштів для того, щоб її відновити. Але з місцевого бюджету ми зробили проєктно-кошторисну документацію, зробили акт обстеження, те, що ця будівля придатна до відбудови. Тому ми працюємо в цьому напрямку. Чи є необхідність зараз у будівельних матеріалах? Наразі ще є така потреба, тому що все-таки не відбудували ми максимальну кількість руйнувань, які завдала Російська Федерація, але зараз саме найголовніше виклик для нас – це зробити все-таки найпростіше укриття в закладах освіти і дати дітям можливість хоча б в змішаній формі навчання отримувати освіту. Коли була звільнена частина Херсонщини і стало вже більш спокійно, люди почали повертатися. Наскільки мені відомо, мешканці Зеленодольської громади от з власної ініціативи взялися відновлювати місто, так, висаджувати дерева, квіти. Тобто це була така підтримка місцевої влади. Так, стосовно квітів, вони їх почали, в мене група озеленювачів, які працюють в комунальному підприємстві, вони почали цей процес ще під час щоденних обстрілів.
Вони прийшли до мене і кажуть, робіть з нами, що хочете, але ми сидіти не можемо, ми хочемо саджати квіти, ми хочемо показувати людям, що життя продовжується, що ми хочемо квітучу нашу громаду, квітучу нашу Україну. І я нічого не міг зробити з ними, вони просто виходили і саджали квіти. А потім після того, коли вже люди повернулися, вони підхопили цю ініціативу і це вже розрослося в масштаби всього міста, сел. Так само люди в селах і Великі Костромки об'єдналися і так само порозробляли там нові клумби, незламні клумби, як вони їх називають, да? Клумби незламних людей. І ми тільки підтримуємо їх. І я вважаю, що ті проекти, які ми робили, максимально допомагали там по зелененій території, це не для того, щоб просто висадити дерева, це якраз показати психологічне розвантаження людям, що все-таки життя продовжується, що ми розвиваємося, ми хочемо свою державу потужну, сильну, квітучу. І ще одне випробування випало на долю мешканців Зеленодольської громади. Через підрив Каховської ГЕС у зоні лиха опинився сусідній з Херсонщиною Криворізький район. Зокрема, Зеленодольська громада, ми знаємо, залишилася без води і в зоні екологічної катастрофи. Як пройшли це нелегке випробування? Так, 23-й рік підкинув нам нові виклики. Ситуація в тому, що дійсно це була критична проблема, з якою ми зіштовхнулися. По-перше, населений пункт, такий як Мар'їнський, який стояв на березі цього водоймища, воно залишилось повністю без води і повністю без можливості існування, тому що ця місцевість в основному жила з огородів, які вони обробляли. Це вирощування ягід, фруктів, винограду. І це визивало дуже великі ризики про екологічну катастрофу, що земля стане мертвою, люди покинуть цю територію. Тому а виїжджали, до речі, люди тоді з громади? Скажу так, що з міста виїжджало більше, ніж з сільської місцевості. Сільська місцевість, більше люди такі, їх тримало, по-перше, їхнє хазяйство, тому що вони не могли його покинути. В основному кожному дворі є своє якесь хазяйство, да, і люди трималися за нього до останнього, і плюс ми робили все можливе для того, ми були поряд з людьми постійно, щоб показати людям, що вони вірили в те, що якщо буде загроза їхньому життю в плані там окупації нашої території, то я їх попереджую, вони покинуть цю територію. Тому вони вірили, вони нас слухали, ми їм кожного дня виходили і розповідали, що ситуацію, і казали їм на правдиву ситуацію на нашій території, що відбувається. А що стосується міста Зеленодольськ, так, у нас було єдине джерело води, це Каховка, яка йшла по нам по каналу, з якою ми готували нашим мешканцям воду. Наразі держава зробила великий проєкт, який дає нам тепер воду з річки Інгулець. Є так само деякі свої виклики, тому що якість води в Інгульці гірша, ніж була у Дніпрі. Тому зараз ми працюємо по удосконаленню водопідготовки в нашому місті для того, щоб вона була все-таки якісною для щодо якості. Людей. Відомо, що водогін Інгулець Південне збудували у рекордно короткі строки. Так, от чи були перебої з водою з тих пір, як його запустили, і як ви вирішуєте питання якості води? Стосовно того, що перебої, так, зараз вода не поступає, тому що скидаються шахтні води в річку Інгулець і вода не подається до міста нашого. Але ми зараз через реверсну лінію беремо зі свого технічного ставоохолоджувача ДТЕК Криворізька ТЕС. Ми так само вдячні підприємству, яке відгукнулося на цю проблематику і дає воду нам зі свого ставоохолоджувача, який так само підпитувалося від Каховського водосховища. На зараз ми продовжуємо брати воду з того водосховища, але, на жаль, рівень падає в цьому водосховищі і так само це може призвести до інших викликів. Це критична межа, після якої не може вже працювати саме підприємство. Тому ми намагаємось якось балансувати ці всі процеси. Але ми вважаємо, що якість води, ми готували воду, грубо кажучи, якість питною. Але є деякі нюанси, які, на жаль, наша водопідготовка, вона була розроблена під воду Дніпра. А трошечки річка Інгулець має свій запах і мутність, колір вода інший. Тому з цим є невеличкі ухилення, але
згідно всіх норм Санпіну, ми максимально намагаємось витримувати тільки по двом категоріям, критеріям – це мутність і жорсткість, ми не можемо ще її підлаштувати. Але я думаю, трошечки ці канали промиються, трошечки вони візьмуть органіку і все зміниться, все буде добре. Наступна тема – цивільний захист населення. Яка ситуація у Зеленодольській громаді з укриттями, зокрема у закладах дошкільної освіти, у школах? Наразі, як і казав, що ми зараз працюємо, як місцева влада, ми поробили проєктно-кошторисні документації на ці всі заклади. Ми шукаємо тепер інвестиції, підтримку міжнародних партнерів для того, щоб залучити кошти на реалізацію тепер цих проєктів. Тому що об'єм великий, бюджет громади, на жаль, не може перекрити всі потреби, які необхідні. Зараз але... навчання онлайн у вас проходить? Так, ми ще знаходимося в зоні можливих бойових дій, тому у нас навчання офлайн, онлайн. Скільки мешканців Зеленодольської громади зараз захищають свою країну на фронті і як громада підтримує своїх захисників? Власне, чи є у вас бюджетні програми підтримки військовослужбовців та членів їхніх родин? Наразі приблизно 250 мешканців громади служать в Збройних силах України, захищають нашу територію, нашу незалежність та цілісність. У нас є підтримка військових частин кожної сесії. Ми виділяємо на підтримку цих воїнських частин, де служать наші хлопці. Ми на все необхідне, що їм потрібно, вони нам пишуть листа з необхідним обладнанням. Це і квадрокоптери, це і FPV, це і реби, це і противоокопні реби, і для окопів реби, і машини, і ми це все закуповуємо майже кожної сесії на всі потреби, які є. Так само є дуже потужний у нас волонтерський рух, який допомагає нашим хлопцям. Що стосується бюджетних програм, так само ми працюємо з сім'ями військовослужбовців. Якщо їм необхідно там в сільській місцевості дрова, то вони їх можуть безкоштовно отримати в комунальному підприємстві. І зараз ми розробляємо вже програму для тих хлопців, які будуть повертатися. Ми працюємо, хочемо розробити концепцію, у нас вже є бачення стосовно працевлаштування цих людей, тому що дуже багато людей повертаються з ампутантів, грубо кажучи, да, які мають деякі незручності в плані працевлаштування на роботи. Але ми хочемо зробити, підлаштуватися під це, тому ми зараз коригуємо повністю стратегію громади і якраз ставимо нахил на те, що потрібно для інклюзії, для людей з обмеженими потребами, треба підлаштувати повністю все. Це стосується як комунальної сфери, так і бізнесу, і інфраструктури в місті. А от часто в міських групах люди підіймають питання нерегулярного розкладу маршруток, наприклад, чи відсутності світла на віддалених вулицях. І, власне, чи можуть мешканці якось впливати на ці процеси? Що стосується освітлення? Освітлення ми даємо тільки там, де це можна давати. Ми зараз всі свої вмикання світла погоджуємо з військовими, тому що є деякі ділянки території, на яких військові забороняють вмикати освітлення вуличне, і тому наразі воно не вмикається. Що стосується перевезень? Що стосується перевезень, у нас немає комунального перевізника, ми працюємо, область визначає перевізника на нашій території. На жаль, після військових дій і продовження, що відбувається там біля наших територій, да, то дорожнє покриття обласного та державного значення, на жаль, в жахливому зараз стані, але ми розуміємо, що зараз державі та області більше працює на оборонку, а не на дороги. Я підтримую повністю цю позицію і я думаю, що після перемоги відбудуємо дороги і буде все добре. Але ми як влада не чекаємо, ми працюємо і 2 роки вже у нас працює завдяки підтримці Міжнародного фонду АДРА. Безкоштовні перевезення по всім населеним пунктам нашої громади. 2 рази на тиждень безкоштовно людей перевозять по території. І останнє питання. Чи продовжується декомунізація у громаді, чи це все ж зараз не на часі? Стосовно на часі, не на часі, я якби не дуже коректно мені відповідати на це питання. Ми виконуємо закони України про декомунізацію. Наразі у нас є завдання з тим, що нам потрібно перейменувати, зараз проходять у нас, частину ми вже зробили, частину зараз проходять громадські обговорення, громадські слухання по перейменуванню.
Дякую вам, пане Дмитре, за цю розмову, але ще хочу запропонувати вам долучитися до нашої постійної рубрики «Бліц». Поговоримо вже не по темі, а більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Добре. Починаємо. Ви стали міським головою у 33 роки. Розкажіть про ваш рецепт успіху. Ну, я рецепту ніякого не маю, просто дуже люблю свою територію, свою громаду, свій населений пункт, в якому я родився і виріс. І після закінчення університету я вирішив повернутися до себе на територію. Я працював на нашому великому градопризуючому підприємстві ДТЕК Криворізька ТЕС. 2,5 років я там відпрацював. 5 років я був депутатом міської ради, і потім вже мої друзі кажуть, що потрібно спробувати очолити громаду і спробувати і вийшло з першої спроби зробити сучасно. Так. Який ваш ідеальний ранок? Як любите розпочинати ваш робочий день? На жаль, війна внесла свої корективи в ідеальний ранок. Ідеальний ранок для мене зараз це ранок без тривог і без статистики загиблих та поранених цивільного населення в нашій державі, на наших військових. Але я кажу, що життя продовжується, і ідеальний ранок це все-таки наразі це ранок без тривог і без обстрілів України. Чи любите поспати у вихідні, і чи є взагалі така можливість у очільника громади виспатися? Поспати люблю, але не виходить. Скажу так, як воно є. Але я не відчуваю в собі там якоїсь втоми. Воно тримає мене в тонусі, тому що я розумію, що зараз саме головна ситуація вирішення всіх викликів, з якими ми зіштовхуємось. Я працюю над цим не один, завдяки всій своїй команді, яка зі мною працює, завдяки команді, я ж кажу, не тільки місцевої влади і сільських старостатів, це і люди, це і громадські організації, які допомагають, і волонтерські штаби. Тому ми працюємо, це не може стосуватися прямих моїх обов'язків, але це може косвенно стосуватися якимось допомоги військовим, тому ми постійно на зв'язку і вихідні дні так само починаються у 6-7 ранку, тому вже до цього звикли. Ну, а все ж, як любите відпочивати на вихідні? Все-таки проводити більше часу з сім'єю. І так само по суботам збираємося зі своїми друзями, ветеранами, граємо у футбол. Наймальовничіше місце у Зеленодольській громаді, де ви любите бувати? Це пляжна зона, паркової зони. Яке місце спорт займає у вашому житті? Третє після чого? Спочатку родина, потім вже моя робота і потім вже спорт. Коли є можливість у мене відвідати наш спортивний комплекс, то я це з задоволенням роблю. Чи є у вас якесь хобі, захоплення, можливо, і чи вистачає на це часу у насиченому ритмі життя міського голови? Ну, зараз на хобі часу немає. Хобі зараз якраз боротьба з цими викликами, які є. І мені дуже це цікаво, це кризис, такий менеджмент, який все-таки тримає в тонусі. І для мене, як для чоловіка, це такий виклик, справлюсь чи не справлюсь. І я роблю все можливе для того, щоб вирішити ці питання і зробити якнайкраще. Ви більше вірите у мрії чи у цілі та їх реалізації? Знову повторююсь, не люблю повторюватися, але вийде, що буду повторюватись. Війна внесла свої корективи. Якщо я раніше мріяв, то зараз більше цілі їх реалізація. А мрія у вас є? Мрія у нас усіх одна. Наразі це перемога наших Збройних сил України і повернення всіх наших територій. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Дякуємо вам, пане Дмитре, за це інтерв'ю. Дякую. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був голова Зеленодольської громади Дмитро Невеселий. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.